Добрий вечір. Ви дивитесь програму «Прайм-аналітика». Я її ведучий Іван Міглазов. Наступну годину говоримо про таке. Гривня падає. Чому долар в обмінниках різко пішов вгору? Масові акції протесту анонсують націоналісти через продаж землі. Мінські домовленості. Тільки мінські домовленості. Макрон не бачить альтернативи у вирішенні конфлікту на Донбасі. Парламент вже цього тижня може розглянути законопроекти про відкриття ринку землі. У Верховній Раді зареєстровано кілька варіантів документу. Про це повідомив спікер парламенту Дмитро Разумков під час засідання Погоджувальної ради лідерів парламентських фракцій та груп. Поданий урядом проект закону про ринок землі суперечить національним інтересам і не може бути розглянутий Радою, вважає лідерка «Батьківщини» Юлія Тимошенко. Я закликаю негайно прийняти закон про референдум, так як це обіцяв президент. Друге, негайно оголосити всеукраїнський референдум для того, щоб послухати думку людей, хочуть вони продавати сільськогосподарську землю або ні. Націоналістичні організації проведуть масову акцію протесту проти ухвалення закону про ринок землі. Про це представники правого сектору, «Свободи», а також Конгресу українських націоналістів заявили під час прес-конференції в інформаційному агентстві «Інтерфакс Україна». Вони переконані, що цей закон неприйнятний, оскільки несе прямі загрози національній безпеці та територіальній цілісності України. Ми вважаємо, що цей закон був пропонований команді з Росією. Тому що вони не можуть нас завоювати, значить вони нас економічно хочуть взяти. Захід відкритий, площа Конституції 9.00. Так само ми будемо закликати людей виходити до Верховної Ради України в день, якщо це буде винесено в порядок денний. І тема захисту української землі в двох її розрізах, як тема захисту державного суверенітету і територіальної цілісності. Якщо цей законопроект буде внесений у сесійну залу, представники націоналістичних організацій обіцяють пікетувати Верховну Раду і у день розгляду закону. Третя велика акція анонсована на 14 жовтня – День захисника України. Марш УПА, традиційний в Києві, це одне з найбільших свят для киян, буде проходити під гаслом «Захистимо українську землю». В широкому сенсі ми виступаємо проти реалізації так званої формули Штайнмайєра, яка передбачає здачу національних інтересів шляхом втрати державного суверенітету і територіальної цілісності над частиною території України. І ми проти грабіжницької крадіжки української землі. Отже, про те, яким буде цей політичний тиждень і не тільки, говоримо з нашими гостями в студії. Сьогодні зі мною політичний консультант Сергій Биков та економічний експерт Олексій Дорошенко. Добрий вечір. Вітаю вас. І перше питання. Як ви вважаєте, чому зараз влада поспішає продати землю? Але ж дуже багато експертів кажуть, що навіть на законодавчому рівні ми ще не готові до відкриття ринку землі. Ну, по-перше, ми не готові до відкриття ринку землі, дивлячись за якою взагалі формулою. Тобто, коли в нас іде війна, фактично в нас на території України ведуться військові дії. В нас частина територій є непідконтрольними, частина території анексована. І зараз надати можливість абсолютно безконтрольно, абсолютно без жодних запобіжників скупити 72% української території, а саме стільки нова влада пропонує продати з молотка іноземцям, іноземним державам, підприємствам, якими володіють люди, які не мають жодного стосунку до України. Це абсолютна зрада національних інтересів, зрада державних інтересів. І більш того, тут я цілком погоджуюсь з націоналістами, які кажуть, що таким чином можна буде поставити інший прапор, прапор іншої держави на українських територіях. Ми ж бачимо, що не тільки на Донбасі росіяни роздають російські паспорти. Також на нашому західному кордоні відбувається масова роздача паспортів вже європейської країни. Потім на Буковині, на Львівщині. Та сама ситуація. Якщо ці люди зараз, люди, які мають подвійне або потрійне громадянство, скуплять українську землю,
а вони є там представниками етнічних груп, так званих національних меншин, вони спокійно зможуть встановити свій національний державний прапор, і більше ця територія не буде ніколи територією України. Ну, щонайменше до наступного перегляду кордонів. А я гадаю, що ми його не дочекаємось з вами. Тобто робити такі кроки – це абсолютно безглуздо. І це робиться винятково на догоду комусь за кордоном. Інтересів українців у цьому законопроєкті немає. Інтересів українців немає навіть взагалі у самій ідеї впровадити ринок землі. Я не хочу там цитувати політиків чи людей, які мають певну політичну ангажованість. Є, наприклад, такий аналітичний центр, як Oxfam. Він заснований 1942 року у Великобританії, в Оксфорді. Так ось вони стверджують, що зараз міжнародні латифундисти відшуковують корумповані або некомпетентні уряди для того, щоб там впроваджувати ринок землі, для того, щоб скуповувати високородючі землі собі у власність. І до чого це призводить? Це займається і Китай, до речі. І до чого це призводить? Африка і всі інші країни, які він скуповує. У період з 2000 по 2011 рік у 56 країнах таким чином міжнародні латифундисти скупили чорноземи. Ну, хто саме міжнародні латифундисти? Ну, я, наприклад, знаю китайці, знаю, що це великі аграрні холдинги. Я про них перш за все кажу. Кажу про міжнародні транснаціональні аграрні корпорації. Вони не такі собі пухнасті ведмежатка, як їх звикли малювати в українських медіа. Насправді це хижаки, які сприймають Україну як свою здобич. І українські чорноземи, які є еталонними взагалі у світі, вони сприймають винятково як здобич. Так от, за результатами доповідей Оксфаму, вони дійшли висновку, що протягом 2000-2011 років ці міжнародні латифундисти скупили чорноземи у 56 країнах. І це, зрештою, призвело до абсолютно прогнозованих результатів. Зношення чорноземів, але це інша біда. Чорні пустелі залишаються. Знищення сіл, витіснення людей з сільської місцевості. Але і це не найголовніше. Найголовніше те, що такий розпродаж земель призвів у тому числі до продовольчих криз і до економічних криз. Приклад Аргентини, я гадаю, що він є таким досить наочним і наглядним. І зараз ставити питання про продаж української землі сільськогосподарської, не спитавши людей, це є абсолютний нонсенс. І тут я цілком підтримую Юлію Володимирівну у тому питанні, що необхідно зараз спочатку, як президент і казав у своїй передвиборчій програмі, усі стратегічні питання вирішувати на референдумі. А питання землі, стратегічного ресурсу, не товару, а саме ресурсу та інструменту виробництва, про його долю необхідно питати волю народу. Олексій, а як ви вважаєте, саме війна залишається тільки головною причиною, тому що зараз не можна запровадити ринок землі в Україні? Чи є ще достатньо вагомі причини для цього? До українців звертаються щодо можливості продажу сільськогосподарської землі. Якщо минулого року 72% сказали «ні», цього року якраз опитування говорить про те, що 52% говорить про те, що «ні». Але ніхто не ставив питання щодо продажу землі іноземцям. Тому що якщо ми будемо бачити таку тенденцію, то, скоріше за все, вже за півроку більшість українців буде за ринок землі. Але якщо ми поставимо питання, ви погоджуєтесь з продажем землі іноземцям, впевнено, що 90% відповість – ні. І тому, коли зараз ми говоримо про те, що уряд і президент говорять і працюють над відкриттям землі продажу, то тут я можу погодитись з тим, що ринок потрібен, але точно не можу погодитись з тим, що земля може купуватися іноземцями, в тому числі через юридичні особи. А диявол якраз сидить у деталях, тому що всі законопроекти, які зараз є, вони направлені на те, що землю можуть купити підприємства, а підприємство може на 100% бути належні іноземній особі. І це говорить про те, що дійсно ми з вами, при тому, що ми аграрна держава, а тут якраз фактор головний, чому ми зараз не можемо відкривати ринок землі для іноземців, ми заробляємо весь свій дохід держави і пенсії, заробітні плати фактично з
агросектору. І коли ми зараз його віддамо, то фактично нам нема буде з чого жити. Наприклад, чому, наприклад, у Франції неможливо скупити всю землю? Ну, по-перше, там законодавство не дозволяло цього робити. А коли вони дозволили, чому? То тому, що в них вже заробіток економіки був за рахунок промисловості. А в Сполучені Штати взагалі це послуги і якраз технології, тому вони взагалі ринок землі докупуй, будь ласка, але сільське господарство нам дає там 10% доходу всієї держави. От коли в нас буде дохід від чогось іншого, окрім агросектору, тоді ми можемо про це говорити. А на сьогоднішній день те, з чого ми з вами заробляємо, його продати, тим паче віддати руки іноземцям. Тому я тут пропоную розділити на два питання. Продаж землі я підтримую, але точно не можу підтримати продаж землі іноземцям. Ну, дивіться, тим паче є одна деталь, яка не є економічною. Я якраз про це сьогодні написав в Фейсбуці, тому що зараз багато точиться дискусій стосовно ринку землі. Так от, я багато працюю з історією України. Ми розуміємо, що якраз українська нація залишилася такою, як вона є, завдяки селу. Оскільки вже вона перетворилася у Речі Посполиту у частину Польщі. Потім частиною Російської імперії. І лише завдяки тому, що село жило своєю мовою, своїми ідеями, фактично ми потім її у 19 столітті відродили. Тому, коли ми зараз відштовхнемось від цього, то ми можемо втратити багато що. А от коли зараз я чую про те, що давайте відкриємо, тому що капіталізація землі і вартість землі буде більшою, ніж коли ми не будемо дозволяти це іноземцям. Але ви вибачте, це додатковий дохід. Хто отримує? Ви, а можливо я? Ні. Це отримують буквально декілька осіб в нашій країні, а можливо поза нашою країною. І тому яка різниця, скільки вони додатково отримують? Ми з цього нічого не будемо мати. Дивіться. Ну, знаєте, мені сподобалося, як Сергій сказав, ви кажете, що дьявол крується у деталях, а Сергій саме про це і сказав, що навіть якщо зараз скажуть про те, що ми іноземцям не будемо продавати, але ж такого механізму зараз у нас немає, так, і ніхто не запровадить цього механізму. Фізичним особам, але ж Сергій, ви знаєте, мені сподобалося, він каже, що, наприклад, та сама Румунія, Угорщина, вона зараз поляки, так, вона роздає ці самі паспорти, і таке саме є і на Донбасі. Тобто, навіть ті люди, фізичні особи, які зараз будуть купувати, наприклад, на тому самому Закарпатті, в Польщі, землі, вони фактично зможуть поставити свій прапор. Так? І не потрібні жодні інтервенції. І у цьому є велика небезпека. В якому випадку з вами йде як країна до того, що ми будемо визнавати подвійне громадянство. Тому що навіть у Києві, який відсоток людей має подвійне громадянство? Ви навели приклад Сполучених Штатів. Так от, у Сполучених Штатах відсоток землі, яка є у власності держави, вона вища, ніж в Україні. Ну, станом на сьогодні. До речі, 90% у державі залишається. І в європейських країнах там десь 50-60%. У кожній країні, у тому числі і в європейській країні, впровадження ринку землі супроводжувалось великими обмеженнями. І перш за все, якщо ми беремо, наприклад... Ну, точно, в Сполучених Штатах були обмежені. Вибачте, але все 19 століття у Сполучених Штатах було присвячено тому, що якраз вони питалися розділити землю між приватними особами. Ми зараз все ж таки говоримо про Європейський Союз. І якщо ми візьмемо до прикладу, наприклад... А які механізми зараз треба застосувати, щоб захистити нашу українську землю від іноземних, скажімо так, загарбників, як ви вважаєте? Дивіться, ідеологічно... А українські загарбники нас не цікавлять? Дивіться, ідеологічно. Українські також саме, якщо це олігархат корупційний. Ще я підтримую ідею того, що власник землі, якому надали пай, а він не хоче їм розпоряджатися, він не хоче його обробляти, він не бачить себе у аграрній промисловості, він повинен мати право продати цю землю державі. Він повинен мати право продати цю землю громаді, для того, щоб громада або держава, відповідно, як він вже визначить, розпоряджалася цією землею і надавала право оренди цієї землі, для того, щоб інші там підприємства, у тому числі і сімейні підприємства, і малі, середні товаровиробники, виготовлювали відповідну аграрну продукцію. Так. Нам зараз необхідно не розпродати землю. Нам необхідно змінити структуру українського аграрного експорту. Ви цілком вірно сказали про те, що велику левову частку фактично Україна отримує від агропромислового комплексу. 40%.
якщо плюс-мінус округлювати. Але це 40% з експорту сировини. Сировина – це не є продукцією з високою доданою вартістю. Ми чомусь продаємо борошно за кордон, а імпортуємо, вибачте, макарони. Це абсолютний нонсенс. Ми маємо зараз Польщі, стимулювати... До речі, це яблука, ягоди. Ми зараз маємо стимулювати переробку. Ми маємо стимулювати первинну та вторинну переробку, виробництво аграрної продукції з високою доданою вартістю і вже експортувати на закордон яблука, соки, джеми, спагетті, пельмені, сметану, молоко. Але що нас там не чекають цієї продукції. І дивіться, що це дозволить. Зараз приблизний об'єм доходів, які привозяться в Україну за рахунок аграрно-промислового комплексу, становить 18 мільярдів євро. Через індустріалізацію аграрного сектору ми можемо цей показник збільшити у 10 разів і привозити в Україну не 18 мільярдів євро, а 180 мільярдів євро. І ці гроші підуть на розвиток освіти, ці гроші підуть на заробітні плати, на підвищення ефективності праці, у тому числі на аграрну науку, у тому числі на аграрне машинобудування, для того, щоб інші галузі також підтягувались і стимулювали це. Якщо ми візьмемо за рахунок середньому, розвитку агросектору. Цілком вірно. Якщо ми візьмемо в середньому, по Європі стандартний наділ землі, тобто скільки у підприємства аграрного є землі, це до 20-30 гектарів. Тобто це малі фермерські господарства. Це в великих країнах, у більших країнах за площу, як, наприклад, як Німеччина або Франція, це десь складає 250-300 гектарів, оскільки їх території більше за інші країни. Але відкриємо той проєкт закону, який нам зараз пропонують розглядати, і ту модель, яку нам взагалі пропонують для України. Там обмеження не 200, не 500, не 1000 гектарів, 210 тисяч гектарів для одного власника. Або 0,5% усієї території України, або не більше, ніж 15% території однієї області в руках одного власника. А що ми маємо по факту? А по факту ми маємо, що 30% на сьогоднішній день земель аграрних знаходиться у руках декількох холдингів. За декілька років це буде вже за 50%. І це без будь-якого ринку землі. І нам тому, сьогодні... тому той випадок, коли все одно відбуваються речі, які значно жахливіше можливо. І тому я з вами можу поділити якраз всі погляди, але воно в більшості своїй не працює. Тому якраз ми повинні зробити хоча б на першому рівні можливість продати один одному, навіть у одному селі. А державі. Після того це запрацює. Або громаді. Для щоб це працювало, необхідно, щоб було кредитування, а його немає. Оскільки якщо у людей немає коштів вкласти у виробництво, то ми будемо з вами завжди мати і саме тому необхідно розвитку. Зараз екстремально понижувати облікову ставку Національного банку, бо за обліковою ставкою 16,5% жоден комерційний банк не надасть вам кредит навіть під такий абсолютно неризикований бізнес, як аграрний, менше ніж 20-25%. Це ставки українського Ощадбанку, державного банку, який зазвичай не заробляє на подібних операціях, і який якраз покликаний і створений для того, щоб забезпечувати українців грошима, у тому числі і кредитними грошима. І саме тому я цілком підтримую те, що необхідно дозволити людям продавати землю державі і продавати землю громаді. І це той шлях, яким держава ми маємо йти. Держава та громада, вона на сьогоднішній день не працює. Ми бачимо, що ці землі, які належать державі та громаді, а я якраз багато їжу по Київщині бачу, воно фактично використовується, використовується безкоштовно окремим особам, які є власниками. А ось тепер скажіть мені, секунду, в мене одна буквально теза. Хіба правильно буде сьогодні просто легалізувати злочини? Я гадаю, це абсолютно хибна політика. Нам необхідно унормувати оренду земель сільськогосподарського призначення. Навести лад в кадастрі. Це злочин? Навести лад в кадастрі, а вже після цього взагалі вести якісь дискусії. Бо зараз я з вами цілком погоджуюсь. В нас абсолютно неправильно і нерегульований фактично ринок оренди. Ну, взагалі нерегульований. І зазвичай у європейських країнах, якщо ми рухаємося все ж таки до Європейського Союзу, але ми йдемо до Європейського Союзу не через Китай і не через Сполучені Штати Америки, а так там, де ближче, тобто через Польщу, через Словаччину, ми побачимо, що першочергове необхідно, якщо вводити якийсь взагалі ринок,
це ринок не власності на землю, це ринок права використання землі. А це вже шановні експерти, інша ми зараз знаєте, що ми розглядаємо це питання через площину економічну. Я з вами повністю згоден. Соціально-економічну. Перш за все соціально. Але ж ви погодьтеся зі мною, що насправді зараз цю проблему вирішують і розглядають. Тобто це зараз сама актуальна проблема через політичну призму. Ми бачимо, як націоналістичні партії, праворадикальні партії зараз і сили, вони також саме хочуть стримати. І соціал-демократичні. Соціал-демократичні. Тобто зараз всі політичні сили навколо цього питання об'єднуються саме проти продажу української землі. Ось, а я можу сказати, ласка, що це скажіть, краще. Будь ласка, чи нам, чи можемо ми зараз очікувати, скажімо так, от таких великих маніфестацій біля Кабінету міністрів, біля Верховної Ради з боку праворадикалів і інших політичних сил? Дивіться, тобто, давайте ми розглянемо це питання через політику. Землі завжди об'єднує ті політичні сили, які відстоюють інтереси звичайного громадянина, звичайної людини, пересічної людини. Не ті політичні сили, які відстоюють інтереси олігархів, об'єднуються довкола питання землі. «Слуги народу» залишились в опозиції до всіх інших політичних сил. Ну, я зараз не хочу називати політичні сили, бо це може виглядати як певна маніпуляція. Але ми давайте поглянемо не тільки на цей рік. Є факти. На минулі роки завжди, наприклад, «Батьківщина» відстоювала те, щоб продовжувався мораторій, щоб не вводили той безжальний ринок землі для того, щоб можна було за безцінь, за дріб'язок скупити українську землю. Ну, давайте порівняємо у конкретних цифрах. За скільки сьогодні пропонують українському селянину продати свій 1 гектар? Скільки коштує, наприклад, пай? Сьогодні я дивився на сайті оголошень. Пай у Київській зараз, області взагалі, розміром 2 гектари. Не до речі. Секунду. Розмір паю був 2 гектари. Його продавали незаконно, знову ж таки, за 30 тисяч гривень. 30 тисяч гривень – це навіть не $1000 за 1 гектар. А тут ми ведемо мову про 2 гектари. А тепер давайте порівняємо у, наприклад, Словаччині. Там зараз він вартує 3 тисячі євро, 1 гектар. Але з 2011 року, коли земля якраз активно і скуповувалась, у Словаччині 1 гектар вартував 11 300 євро. 1 гектар. Зараз давайте поглянемо на Шотландію. У 2011 році він вартував 13,5 тисяч євро, а зараз вартує 18,3 тисячі євро. У Францію 25 тисяч, до речі, загалом. У Нідерландах близько 80. Ну, там це, 50, так. Да. Ні, близько 80, це за даними Євростату, якщо ми будемо дивитись. Один гектар. Але порівняємо там Каменюки Шотландії з українським родючим чорноземом. Мені здається, це абсолютно непорівнянні субстанції. А ви хочете взагалі, ми знову ж таки повертаємося до політичного. 19-й рік. Питання в тому, що всі ці країни так чи інакше починали з того, що робить Україна. І якраз, коли ми говоримо про відкриття ринку землі, не одна країна не дозволяла купівлю землі іноземцям. І навіть у Франції було законодавство, коли саме Наполеон ввів обмеження на те, що ти не можеш навіть передати своїм дітям, оскільки ти Франції, тоді повинен навіть був самі французи дробити, дуже складно їм купити дробити, свою землю. Власне. Якраз, якщо у тебе три сина, то ти кожному повинен був віддати по шматку. І тому вони зробили так сильно землю. І тому ми маємо те, що на сьогоднішній день, коли ми говоримо про Європу, що вони там купують, з іншого боку, вони не давали можливості купувати іноземцям, коли воно зароблялось саме сільського господарства. І коли вони вже у другій половині 20-го століття побачили, що вони більшість свого доходу національно мають саме з промисловості, а потім з IT-сектор, потім з технології, тоді вони перейшли саме на продаж землі. І в більшості країн він вже шановні, відкритий. Шановні, зараз у нас продаж година не землі, а право використання землі. Часу. Це дві великі різниці. Землі. І люди зараз, на жаль, плутаються у цих поняттях. Бо не можна землю продати. Це не товар, це не квартира, яка має там певні обмеження, і ви можете збудувати ще одну квартиру або будинок. Землю більше не виробляють, але земля є засобом виробництва. І саме тому європейські країни пішли за принципом продажу, але з великими обмеженнями.
права використання цієї землі. Тому я говорю про обмеження, але говорю ще й про продаж. Шановні експерти, я так думаю, що нас зараз очікує дуже цікаві... Ось такі ж самі дебати в парламенті. Ні, я просто, що українці вийдуть, українці будуть захищати українську землю. Добре, за мить побачимось. Гривня почала падіння. Долар та євро різко пішли вгору. Американські гроші додали в ціні в середньому 32 копійки, а європейська валюта здорожчала на 25 копійок. В обмінниках 1 долар в середньому купують за 24 гривні 27 копійок, продають за 24,69. Євро 26,30, продаж 26,94 копійки. Окрім цього, від сьогодні монети номіналом 1, 2 та 5 копійок вилучають з обігу. Їх можна обмінювати протягом 3 років на суму кратну 10 копійкам Національному банку України, а також в Ощадбанку, Приватбанку та Райфайзенбанку Аваль. Ось ми повернулися, скажімо так, саме до ціни, і зараз ми бачимо, що долар взагалі-то він падає, зараз почав знову зростати. Ваша суб'єктивна точка зору, з чим це може бути пов'язано? Ну, по-перше, я не економіст, і мені досить складно коментувати саме економічні показники. Але, тим не менш, те, що мені казали мої колеги по інполіту, які займаються питаннями економіки, той самий Віктор Скаршевський, він каже, що це, це пов'язано у тому числі із залученням облігацій внутрішньої державної позики українською державою. І для цього навіть іноземці дуже велику кількість валюти привезли в Україну. Це його позиція. Ну, до речі, облігації було продано лише на 4 мільярди. Достатньо детально розглядати це питання і коментувати його, бо я не є фахівцем у цій галузі. Олексій, як ви вважаєте, що зараз на ринку валюти і чи треба українцю пересічному побоюватися, що гривня може, чи долар, вірніше, може коштувати 50-60 гривень за долар? Побоюватись завжди потрібно, інакше ми будемо завжди влітати. Але точно не буде не 50, не 60. Я розумію, що скоро ми з вами будемо бачити знов 27, але коли це станеться, ніхто не знає. Тут якраз дійсно питань декілька. Головна проблема в тому, що раніше співпрацював Національний банк та Мінфін. В них різні задачі, але між ними завжди був президент та прем'єр-міністр, які здавали стратегію. І ці дві людини, вони знали, у якому руслі їм потрібно працювати, в якому руслі де країна. Коли на сьогоднішній день були вибори президента, потім прем'єр-міністр Гройсман доробляв, а Гончарук ще фактично на сьогоднішній день не приступив до виконання повноважень, оскільки лише формує програму, фактично в нас економіка залишилася без людини, яка показує курс. Ви вважаєте декорована поки що? На сьогоднішній день – так. І що ми маємо? В такому випадку голова Національного банку читає свою власну інструкцію і робить за інструкцію. Голова Мінфіну читає інструкцію, також працює за те, що їй прописано. Тому, наприклад, голова Мінфіну залучає кошти з-за кордону. В цьому році іноземці купили на 5 мільярдів доларів в нас цінних державних паперів, і тому в державу приходить валюта. Що робить голова Національного банку? Дешево скуповує, тому що у нього необхідно мати прибуток Національного банку. А оскільки між ними немає людини, яка фактично говорить, країни рухаються в такому напрямку, то кожен з них, знаючи, що зараз є люди, які хочуть зайняти їх місця, працюють чітко за інструкцією. Тому, вибачте, тут якраз неузгодженість. І коли сьогодні вперше за довгий час президент приїхав до Національного банку, народна прикмета, коли президент, курс починає зростати. Оскільки всі розуміють, що в державі з'явився хазяїн, який розуміє, в даному випадку я хазяїн маю на увазі людина, яка цікавиться економікою. Яка хазяйська. Хазяйственник. І так ми побачили, що одразу Національний банк зрозумів якраз у приватній бесіді стратегію держави. І тоді немає необхідності тиснути на Національний банк, він просто тоді буде розуміти, в якому напрямку рухається наша економіка. Ви тільки що сказали, що майже на 5 мільярдів були продані облігації державної папери, і зараз Нацбанк каже, що ще є на 10 мільярдів, він планує продати цих облігацій, але ж за відсотком 15-20
відсотків. Тобто це, ну, безглузді такі, ну, як ми будемо розраховуватися, до речі? З одного боку, відсотки дійсно високі. Ми цей рік починали з 18,5%, на сьогоднішній день вже купуємо, продаємо по 14%. Але питання в наступному. Є гроші МВФ. Вони дешеві, 3%, але обмежені, вірніше, багато політичних проблем навколо. У них є багато політичних умов. Ці гроші більш дорогі, але вони не мають ніяких політичних наступів. Тому ми їм потрібно вибирати. З того, в той же час цей рік повинен був піковим по виплатам міжнародним. Ми цей рік пройшли, навіть не помітили. В країні вітрина, вона досить приваблива. Але в той же час ми за цей рік не покращили, але не погіршили свою ситуацію по зовнішньому боргу. Тому ми фактично знов продовжуємо жити в борг. І це відбувається навіть при людині, якою поважаю, це при новому прем'єрі Олексії Гончаруку, тому що навіть при ньому ми вже запозичили так багато, а йому віддавати. А він, я так розумію, що це про це ще не здогадується. Ну, ви бачите, що це справа ж Олексій Гончарук і Кабінет міністрів, вони зараз представили свою програму саме чомусь на 5 років. Хоча ми всі знаємо, що, наприклад, через рік роботи Кабміну треба, щоб Верховна Рада розглянула так, або ухвалила, або ні, роботу цього Кабміну. Ну, це такий хід. Більш того, він презентував, що навіть на 40% ВВП повиситься. Тобто, ну, дуже такі суперечливі речі, про які економічному стані він казав. І все ж таки я помітив у вашій доповіді, що ви сказали, саме тому курс зараз трохи зміцнився, що стосується долара, тому що приїхав пан Зеленський до Нацбанку. Тобто цей курс коливатиметься в залежності від політичних, скажімо так, яких дій. Ні, це не є політичне, це коли очільник Національного банку та Міністерства фінансів розумів, в якому напрямку рухається держава. А це економічний шлях, в тому числі соціальний шлях і політичний, але головне – економічний. Коли кожен працює окремо в кабінеті і не зустрічається між собою, можу сказати, що Національний банк та уряд досить класно спрацювали останні роки, коли вони знизили інфляцію з 43% у 2015 році до 7% в цьому році. Це було якраз завдяки в співпраці. Коли співпраці не стало, ми побачили, що кожен йде у своє село. Знаєте, в минулому році, і в цьому році у нас інвестиції тільки поменшилися, але ж, знову-таки, Кабінет міністрів каже, що він зараз інвестиції на рівні 50 мільярдів заведе в Україну. Як ви до цього ставите, Сергій? Ну, взагалі, план дій уряду мені нагадав дуже такий якісний художній твір. Бо розглядати його саме як програму дій Кабінету міністрів не доводиться, на превеликий жаль, сьогодні. Бо там відсутні якісь дійсно кроки, які можна буде зафіксувати. Це, ну, скоріше, було зрозуміло, пересічного громадянина, завдяки чому вони хочуть це зробити, наприклад. Більше того, програма дій уряду не корелюється навіть з тим проєктом бюджету, який вони подали на 2020 рік. І під час презентації пана Гончарука як кандидата на пост прем'єр-міністра, він заявляв про те, що в нас планується зростання економіки на 40% за 5 років, тобто по 8% щорічно. А у проєкті державного бюджету ми бачимо, що буде зростання економіки 3-3,5 і максимум 4,1% ВВП на рік. Тут немає 8%, аж приблизно ніяк. З приводу інвестицій ми з вами ще поговоримо. Але те, про що саме ви сказали, що Україна вже залучила 5 мільярдів. І ви спитали, звідки ми будемо розплачуватись за цими коштами? За цими, ну, якщо кредитами. Ми живемо в борг, то, звісно, що рано чи пізно. І ось тут варто провести паралель з тими ініціативами по введенню обігу земель сільськогосподарського призначення. Це вас так зачепило, це питання. Ні, просто це зараз якраз говорять економісти, які співпрацюють в тому числі з Інститутом публічної політики і консалтингу. Вони заявляють про те, що тут є конкретна небезпека, що зараз ті гроші, які ввели в Україну і скупили українські облігації, потім, коли Україні не буде чим розраховуватись по цим абсолютно дорогим грошам, цілком вірно ви сказали, вони набагато дорожчі, аніж гроші Міжнародного валютного фонду, то, відповідно, кредитори будуть казати, давайте, віддавайте нам, чим можете.
держава може віддати землею. У тому випадку, якщо дійсно цей парламент ухвалить відповідний закон, законопроект, який внесено Кабінетом міністрів України. І у цьому є велика небезпека. Тобто нам можуть простити частину боргу, вибачити частину боргу за рахунок української землі, яка не належить державі, а належить людям. Ну, не вибачити, а, скажімо так, просто замість грошей взяти землю. Так? Або по... А зараз саме українська земля... Небезпечний сценарій. Сам... Ну, знову ж таки, так, давайте повернемося до... Я знову кажу, я не економіст, я тільки можу казати позиції економістів, яким я довіряю особисто, які довели свою ефективність та фаховість аналітичному центру. А я можу казати вам винятково про політичні речі та про певні політичні паралелі та політичні наслідки. А впровадження ринку землі – це перш за все політичні наслідки і соціальні наслідки для українського села і для звичайного українського громадянина. Підтримую. Ну так, ми бачимо всі разом, що все, що відбувається в Україні, політичні, економічні події, вони все ж таки між собою пов'язані і більш всього пов'язані не саме з економічною ситуацією, з боргами, більш того, з переговорами з МВФ. Так, якщо б, ну, тобто зараз розбиратися, хто вкрав до чого, так, і що зараз робить цей Кабінет міністрів, дуже швидко ми не розберемось. Так, мені зараз повідомили, що є термінова новина з приводу, знову ж таки, наших подій в Україні. Щойно завершився терміновий брифінг президента України Володимира Зеленського. Це була відповідь на повідомлення російських ЗМІ про те, що у російських ЗМІ було повідомлення про те, що українська делегація в Мінську погодилась застосувати так звану формулу Штайнмайєра для врегулювання конфлікту на Донбасі. Пропоную послухати, що про це сказав пан президент. Було досягнуто домовленості про початок розведення військ. Теж всіх вітаю з початком. Дуже віримо в це. Про розведення військ у Петрівському та Золотому. Хочу заспокоїти, до речі, місцеве населення. Я особисто гарантую, що ви будете захищені і відвід військових ніяк не вплине на вашу безпеку. Прикладом цьому є, ви знаєте, прекрасна ситуація у Станиці Луганській, де відбулось успішне розведення військ. Зараз відновлюється пішохідний міст, і ви знаєте, що ми плануємо до кінця листопада вже побудувати такий фундаментальний міст. Третє. Сьогодні було усунуто останні перепони на шляху до проведення саміту Нормандської четвірки. Я думаю, що найближчим часом ми будемо знати вже дати. Я хочу окремо, до речі, поговорити про найбільшу страшилку останніх тижнів під назвою «Формула Штайнмайєра». Що означає ця формула? Це одне, в принципі, два речення. Ось і все. Що це таке? Тимчасовий закон про особливий порядок місцевого самоврядування в окремих районах Донецької та Луганської областей, відомий також у суспільстві як закон про особливий статус Донбасу, починає діяти на постійній основі. За умови, будь ласка, зараз дуже важливо, за умови, коли там відбудуться вибори, місцеві вибори, проведені згідно Конституції України та законодавства України, а також після публікації звіту ОБСЄ, що вибори відбулись за стандартами ОБСЄ та міжнародними стандартами демократичних виборів. Це означає, шановні журналісти і наші глядачі, що ніяких виборів під дулом кулеметів не буде і не може бути. І ще дуже важливий момент. Закон про особливий статус Донбасу діє, ви знаєте, що він є, він діє до 31 грудня 2019 року. Буде новий закон, який розроблятиме парламент у тісній співпраці та публічному обговоренні з суспільством. І в цьому новому законі не буде перейдено жодної червоної лінії. Саме тому немає і не буде ніколи ніякої капітуляції.
Дуже дякую новинам Prime. Ви побачили звернення президента. Як ми вже всі зрозуміли, формула Штайнмайєра підписана, вибори на Донбасі все ж таки будуть. Як ви вважаєте, чи по закону України, чи під дулом пістолета будуть ці вибори? Вибори на Донбасі необхідно проводити. Але ці вибори мають пройти демократично. Вони точно не можуть відбуватись під дулами кулеметів. Бо інакшим чином ми отримаємо ті самі результати, що були під час незаконного референдуму в Автономній Республіці Крим, коли росіяни анексовували український півострів. Тобто не має президент іти на ті позиції, на ті кроки, які ліквідують територіальну цілісність, які знищують суверенітет України. Вибори потрібні, вони відбудуться, президент зараз правий. Тобто, як ви вважаєте, це зрада, як стверджують націоналістичні праворадикальні угруповання чи політичні сили, скажімо так, чи все ж таки це крок на зустріч миру? Тільки що я заліз на сайт одного з російських ЗМІ, прочитав про те, що з одного боку вони вказують про те, що українські делегації підписали, і на це вказують декілька інших делегацій. Ми тільки що почули президента. З іншого боку, там говориться про те, що вони очікують від України подальшого узгодження цієї формули. Тобто я розумію, що можливо, що десь ми пішли на зустріч, але як для мене, це болюче питання і це погана новина. Тому що коли ми говоримо зараз про вибори, то необхідно розуміти, що вибори повинні відбутись не тільки за українським законодавством, а за доступом людей, які хочуть балотуватись. А чи зможемо ми це зробити? Тому що вони можуть відбутися лише за людьми, які висунуті, наприклад, ЛНР або ДНР. А українці, які на сьогоднішній день проживають поза межами тих республік, так званих, вони не зможуть прийняти участь? Чому не зможуть? Ну, до речі. Тому що фактично... Якщо вони там приписані, вони зможуть за законами України, ОБСЄ, до речі, якщо... обіцяє, що вони прослідкують, і все буде в рамках закону. Європа також саме. Еммануель Макрон... Ви в це дійсно вірите? Каже, що... Ви в це дійсно вірите? Ні, ну слухайте, ну якщо є підтримка, скажімо так, наших європейських сусідів, наших стран, які підтримують, так, і тільки що пан Зеленський, ну все ж таки я погоджуюсь з тим, що будь-які кроки до миру, вони, ну хай навіть самі відчайдушні, але ж все ж таки мир – це краще. Тут я можу з вами погодитись у тому плані, що вибори мають відбутись законні, і там мають... брати участь ще кажу, українські політичні сили. І більше того, тимчасові вимушені переселенці, їм необхідно забезпечити можливість приїхати туди, обирати та бути обраним. Ну, давайте не будемо забувати, що постійно через цю лінію, скажімо так, перетинають сотні тисяч українців. Тобто там Донецьк, Луганщина, так? Тобто вони, так мовити, мандрують там до Києва, до Львівщини, мандрувати до Хмельниччини і назад. Мандрувати можна, але коли ми про політику, то якраз в Російській Федерації ніколи нікому не давали займатися політикою, окрім однієї партії, однієї людини. Тому я не вірю в те, що вони будуть... У Російській Федерації було багато різних політичних сил, які під час різних виборчих кампаній... Я не вірю в те, що ми зможемо отримати дійсно вільні вибори. А якщо не буде вільних виборів, то тоді є проблема. Коли ми країна, яка пережила досить відкриті вибори, у нас на цих виборах всі підтвердили, що таких відкритих не було і прозорих. Тому що оскарження, які були, це лише декілька відсотків від того маси, яка була раніше. І ми одразу присоединяємо до себе ці території, де фактично є, можливо, будуть проблеми якраз з виборами. І тому ми знов інфікуємо здоровий організм, ще не будучи здоровими. Оце є проблема. То якщо б я був впевнений, що це було гарантовано відкриті вибори, так. Але коли ми розуміємо, що вони можуть бути обмеженими, і ці люди будуть також приймати участь в українській політиці для усієї країни, в тому числі Західної України, то це буде проблема побільше, ніж ринок землі, про який ми з вами сьогодні спорили. Ну, давайте все ж таки так однозначно не будемо про це казати. Все ж таки там українці, хоч це, скажімо так, тимчасово окупована територія. І після цих виборів, знову ж таки кажу, що ОБСЄ підтримує, і обіцяють, що вони запровадять всі необхідні міри. І далі наступний крок – це безпосередньо спеціальний статус Донбасу, особливий статус Донбасу. Як ви вважаєте, наскільки він буде приємний? Для всіх. Вибори дійсно необхідно проводити на
в окремих районах Донецької та Луганської областей. Так, і ми обіцяли зі свого боку. І це можна зробити винятково, якщо Російська Федерація на це піде. Під тиском, знову ж таки, наших західних партнерів. Але про жодний особливий статус Донбасу, особливий статус Вінниччини, особливий статус Київщини чи Хмельниччини, я гадаю, що говорити не можна, бо це спричинить цепну реакцію по інших регіонах. І ми отримаємо аналогічну проблему на Закарпатті, ми отримаємо, знову ж таки, аналогічну проблему на Буковині, на Івано-Франківщині, по всіх наших мені кордонах. На Київщині кожне село буде проголошуватися в власну республіку. Я вже це чув. Не чіпайте нас, навіть при об'єднанні громад. Не говорячи про великі питання. В нас вже була автономна республіка Крим. З особливим статусом. І то таким досить номінальним особливим статусом. І вибачте, де цей Крим? Сьогодні український суверенітет не розповсюджується, на жаль. Відштовхуємося від реальності зараз. А реальність такова, що більшість парламентська саме президентська. І якщо в парламент будуть внесені документи щодо прийняття особливого статусу Донбасу, як вважаєте, чи підтримує парламент? Не впевнений. Якраз на сьогоднішній день фракція «Слуга народу» починає вже думати, починає розбиратися в кожному питанні. І саме тому турборежим нашої Ради вже закінчується, оскільки багато хто розуміє, що вони не зможуть провести просто оптом всі закони, які депутати не будуть читати. Ну, якщо навіть податковий кодекс, який здавалося б розібратися просто, і там рахуй, читай формули, але навіть сьогодні член бюджетного комітету говорить про те, що ми не можемо взагалі зрозуміти цей податковий кодекс. А чи можна осягнути, наприклад, особливий статус? Ми не можемо прорахувати. Тому я розумію, що якраз проходження цього законопроекту буде важливим. Але почнемо з землі. Я думаю, що на землі все завалиться, а потім піде ще і по особливому статусу. Ну, слухайте, ви зараз кажете про те, що може бути розкол в такому випадку. А що він не відбувається більшості вже? Мені здається, що фактично президентська фракція на сьогоднішній день вже розбита на декілька груп по інтересах. До речі, я чув таку інформацію, що голова саме фракції також саме подав відставку, там чи щось відстороняється, ви чули про таке? Ну, він уходить, оскільки він на сьогоднішній день є очільником парламенту, він хотів би бути партії, надалі головою партії, але, скоріше за все, йому сказали вибач, людей на твою посаду вже достатньо, і тому він вимушений поступитися, хоча ще деякий час тому він зі своєю командою йшов, в тому числі на місцеві, скажімо так, на місцеві ради, але на сьогоднішній день розуміємо, що там є черга з людей, які також хочуть все ж таки попрацювати в партії. Я думаю, що тут все набагато простіше. Дмитро Разумков, який йшов до парламенту як лідер цієї політичної сили офіційно, він зараз все ж таки цілком вірно очолює Верховну Раду України, і він трошки заклопотаний, як голова українського парламенту. Більшість цей законопроект про особливий статус? Я завершу. Тут немає кореляції з особливим статусом абсолютно ніякої. Давайте не будувати конспірологічні теорії. Зараз з високою часткою вірогідності пан Корнієнко повернеться на посаду голови партії цієї «Слуга народу», і він буде займатися якраз підготовкою політичної сили до місцевих виборів, які ми очікуємо строкові восени наступного року. Ну і на Донбасі в тому числі. І на Донбасі, можливо, в тому числі. Ну, тобто я не почув однозначного, скажімо так, відповіді, наскільки може пройти цей законопроект в Верховній Раді. Тобто Олексій каже, що сумніви все ж таки є, так? А якщо б я бачив розуміння в очах цих людей, що вони підтримують або не підтримують, а в них, знаєте, розгубленість. Тому що можна сказати про розгубленість? Нічого. Зрозуміло. А що стосується націоналістів? Чи зараз можемо ми очікувати знову якісь там зриви гранат біля Верховної Ради? Я перепрошую, все ж таки, знаєте, тут звичайно, і ринок землі, і особливий статус Донбасу. Вільний радикал, у чому його особливість? Що він вільний радикал, і він не підконтрольний будь-кому. Так само про праворадикальні угруповування, які активно розповсюдились в Україні після подій Революції Гідності. І я досить неоднозначно ставлюсь до таких організацій. І від них можна чекати будь-чого насправді.
Але зараз немає фактично таких ультраправих націоналістів у Верховній Раді. Я гадаю, що це є певною перемогою української демократії, оскільки там певні політичні сили не подолали 5-відсотковий бар'єр. Хоча велика частка націоналістів об'єднується довкола однієї з сьогодні опозиційних політичних сил. Ну, також Еммануель Макрон повідомив, що сподівається на найближчому тижні провести саміт у нормандському форматі на рівні глав держав і урядів. Я так вважаю, що, як ви вважаєте, знову, це зі свого боку тиск на президентські політичні сили і на самого пана президента з боку західних наших партнерів? Чи все ж таки це допомога, знову ж таки, далі йти на крок ближче до миру? Я думаю, що ми з вами повинні йти до нормандського формату, ми повинні використовувати всі методи, але це не означає, що ми повинні погоджуватись на те, що нам пропонують. Ми повинні захищати лише власні інтереси. Якраз Франція, Німеччина та Сполучені Штати – найкласніший приклад, коли вони захищають власні інтереси, і тому вони такі великі та багаті. А ми такі маленькі. Далі продовжуйте самі. І саме через те ми повинні уникати будь-якого тиску з будь-якої сторони Європи, Сполучені Штати, Канади. Ви вважаєте, що це тиск або це допомога? Іноді тиск, а іноді допомога. Тут необхідно розуміти, що де тиск, а де допомога, важко іноді розділити. І коли Трамп говорить президенту Зеленському, одні представники американського істеблішменту говорять, що це порушення етики президентської, інші говорять, що це нормально. Тому це тонка грань, і ми повинні кожен момент, кожен випадок розбирати. А щоб це було, якщо якраз це відкрито, то ми зможемо це розбирати. І я думаю, що ми з вами прийдемо, але прискорювати точно не потрібно, оскільки коли ти щось робиш швидко, завжди робиш помилки. Сергій, яка ваша думка з цього приводу? Що стосується от співпраці з нашими західними партнерами? Нам необхідно консолідувати довкола України міжнародну коаліцію, але не забувати про те, що світ не україноцентричний. Нам зараз необхідно використовувати ті документи і ті зобов'язання, які взяли на себе іноземні країни, гарантуючи українську територіальну цілісність і недоторканність кордонів. Це перш за все я кажу про Будапештський меморандум, до якого потім долучилася і Китайська Народна Республіка. І зараз необхідно на базі Будапештського меморандуму проводити консультації і розширяти Будапештський меморандум для того, щоб туди запросити також Німеччину і також запросити Європейського комісара з питань політики і безпеки. І тоді такі перемовини, я гадаю, зможуть дати результат. Ну, щонайменше те, що мені також кажуть мої колеги-міжнародники. Знову ж таки, я займаюся питаннями внутрішньої політики, і тут можу спиратись знову ж таки на їх думку. А я можу розповісти якраз історію. Вчора спілкувався з одним з іноземних бізнесменів. Він говорить, що будь-який бізнес в Європі на сьогоднішній день заснований на зростанні. А зростання на сьогоднішній день у Європі припинилося. І зростання можливо лише за рахунок зовнішніх ринків. За рахунок України це можливо? Ні. Тому що Україна з його попитом, з таким маленьким грошима нашої заробітної плати та пенсії, не дозволяє іноземцям виходити на український ринок. Куди вони хочуть вийти? Знов в Росію. Тому вони і хочуть через політичні питання. Форму Штайнмайєра, нормандський формат фактично дати можливість свого бізнесу зростати та давати прибуток своїм власним громадянам. Тому вони захищають власних громадян, в тому числі через політичний тиск або іноді через добрі речі, які нам пропонують, але насправді вони захищають лише власні інтереси власних громадян. І це з їх точки зору правильно, але точно вступає в протиріччя з нашим інтересом. Ну тоді, який прийняти шлях от з вашої точку зору вирішення конфлікту на Донбасі? На сьогоднішній день ми і так рухаємося по цьому. Необхідно розуміти, що... Ми вже побачили, президент все сказав. Питання в тому, що я все ж таки переглядаю з декілька іншої сторони. Коли ми з вами хотіли, щоб Росія втратила економічний потенціал, цього так швидко не відбулося. Але і зараз в економіці Росії відбуваються негативні речі. І це можна бачити від Запада до якраз Сходу. І декілька років ми побачимо, що в Росії вже падає зростання ВВП. І тоді вже вони не зможуть стільки витрачати на оборону. І тоді ми побачимо, що навіть на зовнішній
нинішні політики, ну, вони не зможуть фінансувати партії у Європі, тому що їх внутрішній ринок, їх фінанси не дозволяють цього робити. А на сьогоднішній день ми маємо якраз їх невдачі, наприклад, по ринку газу, по газогонах, як на захід, так і на схід. З Китаєм вони також зараз не можуть закінчити. Вони то вклали десятки мільярдів доларів і не можуть закінчити. Тому от якраз така їх політика приводить до того, що вони стагнують. Ми не можемо сьогодні просто розраховувати так, заплющивши очі, на антиросійські санкції. Все ж таки, якщо порівнювати запас жиру в Російській Федерації так, і в Україні, це абсолютно незрівнянні речі. Ну, слухайте, ми же вже сказали, що ми живемо в борг постійно. Ми живемо в борг, більше, так. Який тут ми беремо борги для того, щоб їх знову ж таки проїдати, а не для того, щоб використовувати їх як інструменти для розвитку. І те, що в Росії там трошки йдуть не дуже добрі справи, це нас може тішити, але це не може нам зв'язувати руки. Нам сьогодні необхідно використовувати Будапештський меморандум для того, щоб вимагати від іноземних країн сідати разом з нами за стіл перемовин, у тому числі, нехай вони вже змушують Російську Федерацію, як більш потужні країни об'єктивно, аніж наша держава, нехай вони змушують Російську Федерацію також сідати за цей стіл перемовин, і нехай ми всі спільно дійдемо спільної мови, яким чином Україна відновить свою територіальну цілісність та незалежність. Відповідно, у тих кордонах, які були на 91-му. Ну, саме ви, яким ви шлях бачите, перший щоб крок, наступив мир на Донбасі? Перший крок – це надсилання офіційних нот з Міністерства закордонних справ до МЗС країн-підписантів Будапештського меморандуму. Ну, знаєте, ми дуже багато зараз кажемо про економічні. Але цей крок ще досі не зробили. Але є швидкий агресії та фантастичний шлях. Наприклад, якщо зараз президент Зеленський зробить правильний вибір і фактично зіграє на президентських виборах у Сполучених Штатах правильно, то ми можемо отримати президента у Сполучених Штатах, які зможуть посилити пресанкція на фінансовий казино. Сектор Росії. А ну, це, я ж говорю, про фантастичний. Це занадто ризиковане казино, бо сьогодні Україну підтримують обидві великі політичні сили Сполучених Штатів Америки. Я кажу і про республіканців, і про демократів. Вони обидві підтримують Україну. І у цьому цінність зараз, але у той час і небезпека. Бо зараз, якщо президент, не дай Боже, зіграє на боці або демократів, або республіканців, це буде означати втрату підтримки щонайменше однією політичною силою України як незалежної держави. І на це казіно ми йти не можемо. В нас вже один з президентів робив ставку на кандидата на пост президента Сполучених Штатів. Зрештою, програв. Я думаю, що ми про це... І ми ледве вийшли з тієї надто кризової ситуації. В будь-якому випадку платимо саме ми за це. Так, да. Я з вами повністю згоден. Ви знаєте, що саме Україна чомусь нічого не робить, але ж все ж таки, хоча маленькі кроки, ми сьогодні побачили, що стосується заяви нашого президента. І я думаю, що якщо настане мир в Україні, то саме ті інвестиції і розвиток економіки, саме мир – це буде причина для того, щоб інвестиції і розвиток економіки в Україні все ж таки був. Це саме головне. А саме головне – це, що не будуть гинуть люди і саме українці з одного чи з іншого боку. Ви зі мною згодні? Тут я вас цілком підтримую, але також необхідно забезпечити незалежність судової гілки влади, забезпечити гарантії приватної власності. І ще багато-багато чого необхідно зробити. Але, звісно, починати необхідно з життя українця, аби він не гинув на території власної держави. Повністю з вами згоден. Дякую вам, шановні Дякую. Гості. Дякую. Це була програма «Прайм Аналітика», її ведучий Іван Міглазов. До зустрічі. Ще побачимось.